Усім привіт, я Маша, і сьогодні я буду строїти собі будиночок маленький. І мені допоможе його строїти машина-кран. Зараз машина-кран приїде. Привіт, Маша. Привіт, машина. Ти мені допоможеш строїти будинок? Так, допоможу. Що тобі треба строїти? Стіну. Відійди, Маша, щоб не заважала. Маша, що? Я вже закінчив строїти тобі стіну. Тобі подобається? Так, подобається, дуже гарно. Все, я поїхав. Пока. Ого, яка гарна стіна. Дякую машині, що збудувала мені стіну. Всім пока.